Допустимо, у нас було як. З перших годин початку прийому анкет до поліції полтавці створили чергу. Однією з перших подати заяву прийшла 30-річна Марина Логінова. Вона за освітою юрист. Досвіду в правоохоронній системі немає, але має мотивацію. Бажання працювати є. І змінювати наше життя так само з новими тенденціями, які зараз всі пропагують наші політики, так само ця служба, яка створюється. Через реформи та створення поліції занепокоєння у лавах нинішньої міліції немає, переконує начальник відділу зв'язків із громадськістю Юрій Сулаєв. Тим паче працівники УМВС і самі можуть стати полісменами. Всі правоохоронці розуміють, що реформа необхідна і самі зацікавлені в тому, щоб відбулися зміни і люди працювали вже у змінених нових умовах, надавали ту якісну допомогу людям, яку потребує сьогодні суспільство. Жодної паніки в правоохоронних органах немає. Бажаючих стати до лав поліції Полтави познайомили з поліцейськими Києва. Уродженець Полтавщини патрулює столицю з першого дня появи поліцейських. До цього працював у міліції. Говорить, що робота в цих структурах дуже різниця. Ми прозорі, відкриті, як кажуть, живі, нас можна пощупати, нам можна задати питання. Якщо воно входить в нашу компетенцію, ми вам допоможемо. Якщо воно не входить, ми знайдемо того, хто вам допоможе. Незважаючи на активний піар нової служби, патрульні переконують, що їхня робота не лише відоме селфі з копом. Це перш за все щоденна важка, проте цікава праця. Графік у поліцейських напружений. Таким людям, як вони, треба аплодувати. Так будується країна. І так буде побудована в тому числі і нова полтавська поліція. Так що привітайте тих людей, які готові змінювати країну. У полтавську поліцію наберуть 250 людей. Зарплатню обіцяють високу – від 8 до 10 тисяч гривень. Терміни появи нової патрульної служби на вулицях обласного центру вже встановили. В останній місяць року починаємо навчання. В лютому поліція буде на вулицях Полтави. Раніше неможливо, тому що вони повинні бути фаховими. Так треба. Поговорив із претендентами на конкурсний відбір і прем'єр. Арсеній Яценюк попередив, пройти всі етапи та відповідати вимогам буде складно. Я вам бажаю пройти всі етапи. Заповнити та подати анкету на конкурсний відбір до поліції можна упродовж 3 тижнів. У паперовому варіанті заяви приймають у приміщенні облради. Надіслати її можна і інтернетом.